Вони довго не могли розпочати перевірку фінансово-господарської діяльності комунального підприємства «Асорті». А все через те, що попереднє керівництво міського базару через суди намагалося заборонити таку собі ревізію. Однак перевірка таки відбулася. Результати, як кажуть члени громадської ради, не надто веселі. Якщо брати ті торгові точки, які знаходяться на ринку, багато з них не заключили договори з ринку на обслуговування. Це стосується сектор, так називаємо, сектор здання. За словами Віктора Ніколаєнка, та інформація щодо фінансово-господарської діяльності комунального підприємства, що попереднє керівництво таки надало, м'яко кажучи, не відповідає дійсності. Більше того, так мудрували, що й самі заплуталися у неправдивих цифрах. Багато руководителі, бізнесмени, там, я знаю, бувші депутати практично не платили ні ринку по договорам денег, точнее, вообще в них отсутствовали договора. Наразі вже конкретно є інформація щодо кожної торгової точки. Виявляється, із одних підприємців брали повну плату за оренду, а з інших – частково, а декотрі взагалі ні копійки не сплачували. От, допустим, сектор номер 4. За даним комунального підприємства, проведена інвентаризація кіосків номер 81. Фамилии не будем называть, мая площадь 1292 метра квадратных, арендатор сплачивает за аренду 250 гривен, але за установленными тарифами мая сплачивать в кассу КП «Асорти» 1158 гривен. Там бабушка продает галоши, у нее 2 метра квадратных, она платит по полной там 700 гривен, а за магазин платит по 400, там, по 300 чем-то гривен. І таких прикладів, як зазначив Лайош Лайошевич, у кожному секторі десятки. До речі, як кажуть самі люди, які працюють на міському базарі, востаннє подібна перевірка діяльності комунального підприємства «Асорті» проводилася ще у 2008 році. В аренді у кого-то депутата і все, нам не хотіли давати, тому що у них не були заключені договори, вони дзвонили в телефони одразу, потім закривали кіоски. Такі от конкретні? Ну, фамілію не будемо називати, я думаю, комісія, ну, це некоректно. Чимало договорів оформлено на підставних осіб або ж на реалізаторів. Справжні власники, як у кращих традиціях офшорів, своїми прізвищами не надто полюбляють фігурувати. Здання, от конкретне здання. Здання 11, здання 10, 54, 8, 26. 26 здання – це корпус, який построєн 3 роки назад, десь, по-моєму, або 4. В частності, там 3 владельця, виходить. Так от, хто? Конкретно по фамілії, хто це? Ну, от ви так би говорите, для простого чоловіка це ні о чому не говорить, от ці корпус, тобто корпус номер такий-такий. Хто конкретно у нас сьогодні не платить, а при цьому піднімає руку і голосує за... Я не знаю, преждевременно не хотілося б говорити, тому що треба, щоб заключення исполком дав, оцінку всьому дав, потім вже ці фамілії на сайті. Мы эти фамилии проверим. Мы решили пойти сегодня по такому пути. Мы даем общую вам информацию. Конкретно 12-14 где-то февраля будет заседание общественного совета, где будут названы все фамилии этих людей. Вже за два тижні члени громадської ради Білгород-Дністровського назвуть тих, хто в обхід закону поповнює свої гаманці. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ.